Вхід на стадіон біля місцевої школи. Тут і влаштували реєстрацію учасників спортивного свята. Перший учасник, круто! Організатори змагань у доброму гуморі та радо зустрічають перших учасників. В основному це батьки з дітьми. Серед тих, хто першим прийшов на змагання, 9-річна Маша Пєлих. Дівчина 2 роки займається черлідингом. Розповідає, любить спортивні змагання та конкурси. Маша знає, як найкраще проводити вільний час. Ходити на природу, займатися спортом. Ксенія Подлісовська мешкає неподалік стадіону, тому на змагання прийшла сама. Розповідає, чим корисні фізичні вправи. Мені 12 років та я люблю спорт. Ти будеш підтягнутим, в гарному настрої, завжди будеш почувати себе гарно і менше болітим. Про змагання більшість місцевих мешканців дізналися через соцмережі. Дмитро Литвяк – модератор групи у Фейсбуці «Актив Парус». Розповідає, активні мешканці об'єдналися групою у соцмережах 2 роки тому. Зараз у ній налічується понад 11 тисяч учасників. У групі багато молодих родин, що мешкають на житловому масиві. На думку Дмитра Литвяка, формувати зв'язки між родинами, залучати їх разом із дітьми до здорового способу життя – важливо. Проводимо якісь такі активності у нас на районі. Минулого року, наприклад, проводили квестіваль для діток. Для діточок робили такі квести, розробляли, проводили інші активності. Зараз ось вирішили зробити якісь спортивні направленості. Учасники поділилися на команди та розпочали з руханки. Танцювали всі разом. Потім виконували різноманітні завдання. За результатами змагань обрали переможців. Та головне – визначилися, що проводитимуть подібні змагання і надалі.